Коротше, переїхав я в даунтаун Чикаго. Мені їхати з роботи додому або з дому до роботи близько години і маю кучу часу записувати всякі відосики. Дорога нудна, часу багато, слухаю книжки, слухаю музику і думаю, що тепер можна багато записувати теми. Так виглядає поки що моя дорога додому, разом з трачками, з іншими машинами. Повезло, що трафік такий більш-менш окей, можна їхати, але насправді то піздець. Але то таке, то особисті зміни. А що в нас по траках? По траках в нас ситуація така собі. Пару тижнів то ми вже розказували, що були куча всяких кончених інспекцій. Ще вони обновилися все, ми ще такі чекаємо, дивимося, що в нас буде. Будуть не класні новини, це точно. Зараз якось поки що все спокійніше. Трохи обіжаємо ми цей мейн, обіжаємо вейстейшени. Якось краще. Є там один кончений поліцейський, який вже ми знаємо, як його звати, ще щось, який дуже любить зупиняти траки, дуже, кажуть, не любить East European людей, там, водіїв, компаній, і любить дуже сильно штрафувати. Хоча ми вже побачили, що він пару вайлечнів, які нам дав, то можна оспорювати, там не розуміємо, до чого він домахався, і ми будемо робити дейтаків. І рейд за милю трошки піднявся. Ще відтоді, як це був DOT Week, воно ще в районі далі так 2.26, 2.27. Середній рейд в компанії тримається. На таких рейтах, в принципі, можна жити. Так виглядає. Солярка падає в ціні так потрошечки, не сильно, але не росте, що це теж добре. Страхівка буде в нас, напевно, дорожча, бо тому що з тими інспекціями, з тими вайлейшенами всякими, ми ще не знаємо, але на зараз от renewal, скоро буде обновлення страхової. І подивимося, які нам квоти дадуть наші агенти, надіюся, класні. Так само і Денис переїжджає в даунтаун, десь через 2 тижні. Будемо тепер тусити трохи в даунтауні, відосики знімати вам з даунтауну. Це вхід в наш будинок. В даунтауні важко знайти парк, у нас прямо під боком аж 2 їх. Таке ото Чикаго. Жив собі нормально в селі, ніхто мене не чіпав, все було класно. Тепер, треба тих трафіків, все таке. Це вже, коротше, не село. Це парк наш на районі. Майже як Централ Парк в Нью-Йорку, але це Централ Парк нашого району в Чикаго. В нашій компанії ми досить класно все настроїли. У нас є конкретні дивіжени, у нас є департменти, у нас є менеджера, у нас є хеди дивіженів. Кожен відповідає за свою якусь там діяльність, за свою там частинку компанії. Але буває таке, до чого про цей відосик йде. Наприклад, не доплатили $50 за милі. Пояснюю, всі майже системи в траковій компанії, ці TMS, які рахують милі, там, де вводяться грузи в систему, вони рахують милі по PC-Miler. Головна програма для рахування миль в тракових компаніях. Використовують їх великі тракові компанії. Де вбиваються зіп-коди. Зіп-коду то зіп-коду, тобто де ви робите пікап, від того зіп-коду і далі де йде доставка, до того зіп-коду рахуються милі. Люди, за ці милі брокер нам платить гроші. Брокер нам не платить гроші, що трак буде з'їжджати десь там на gas-station, заправлятися 10 миль. Або водій провтикав цей ексит, а на іншому екситі з'їхати і теж треба там, не знаю, 10 миль в іншу сторону їхати. Брокер не платить нам за це. Брокер платить нам від зіп-коду до зіп-коду. Коли диспетчер дивиться, скільки попросити грошей за цей груз, який брокер пропонує, диспетчер в Google Maps чи там на тому ж PC-Miler пише зіп-код, де пікап, зіп-код, де деливері, бачиш там 490 миль, і так вираховує, там, мені треба то стільки-то за цей груз, там $800. Я хочу, щоб було там стільки. І так само вираховує він рейд за милю. Диспетчер не знає, де ви будете заправлятися, чи попросити більше за цей груз, чи ні. Тому так само і платиться зарплата. Перед тим, як водій виїжджає на дорогу, відбувається з водіями координація, тобто водії знають, що робити. Ось така тема цього відео. Більш детальніше зараз будемо проходити. А наразі я вже під'їжджаю додому. Дивіться, який в мене тепер в'ю. Вже тепер не топ-поле, яке я вам показував раніше. Бекяр, це в мене озеро там, блін. Трохи треба їхати додому.
15 хвилин ще лишилось, 13. Якщо вам цікаво про життя в даунтауні, хто щось хоче, може комусь детальніше щось розказати, якісь райончики показати, пишіть, коментуйте. Приїхав я на роботу і їду зараз, подивлюся на ярд. Вже знаю, що кількість траків на ярді велика. Як на нашу компанію, що, взагалі не радує. І не знаю. Зараз максимально швидко шукаємо водіїв. В принципі, на кожен трак вроді вже водії, але в кожного якісь там свої причини, чого ще не зараз не в траці. Там то щось зробити, то зробити, там карточку, medical card обновити, то там ту вікснотіс комусь здати і так далі. От, їдемо, подивимося, як воно все виглядає у нас з першого плану. Коротше, от якісь тут вже траки, це не наші траки. От я вже прям бачу, стоять зразу коло. Навіть не ззаді, означає, що ззаді вже місця немає, напевно. Один трачок. 132, що він тут робить? Не знаю, 129-й. Бреню був, бреню трак. Цей не бреню, але все одно, що він тут робить? 3 траки. Збоку, ого, що тоді ззаді? Не дивитись. Так, цей жовтий не наш. Синій наш. Той, що нас кинули, я розказував. Жовтий овнера. Дозволили йому запаркуватись. Є місце тут, а чого тут не запаркуватися? Там ззаді збоку паркуватись. Чорний наш, трейлера наші. І 134-й, блядь, так ще й не виїжджає. Новенький трак, йо-моє. Ніхто не хоче новий трак? Нулячий. 60-65 центів за милю, залежить від досвіду. Пишіть. Не знаю, вроді вже там, наскільки я чув, що водій вже має бути на нього. Але таке, як завжди, водії потрібні, траки, хтось їде кудись відпочивати, літо, хтось додому, хтось там в іншу країну, коротше. Це, паровоз мені тут не подобається, цей поїзд з 3 траків. Дивіться, як Андрій паркується. Як можна паркуватися? А ну покажи, як ти пофіксив check-engine. 2 чи 3 траки останні, які виїхали, показують буквально там на перших милях по 2 check-engine. Коротше, що зв'язано з DEF-системою. Або хіровий DEF ми заливаємо, якийсь там з водою він чи що, або хір його знає що. А так виглядає овнерський трак. Зелений фрейм, зелена рама, колеса окей. Тут вроді все норм. А ну подивимося, які в нього шланги нашого Алехандро. Тобто вже може десь щось тут офіцери пробували би доїбатись. Я надіюсь, трохи чорна полоса наших поганих інспекцій закінчується. Ось такий признак, коли в нас тільки що був мітинг зі всіма хедами, сидимо ми і висилають одну інспекцію, який наш водій прийшов. Назар, дякую, дуже класно. Другий левел, чистий, ще сфоткався з поліцейським. Молодець. І буквально це там було середина мітингу, приходимо до кінця мітингу. І ще одну інспекцію висилають, 3-й левел, нашого водія також чистий. Переживаємо, може, коли якісь інспекції висилають, але ці останні, дивіться. Чисті наші інспекції, Назар з фоточкою, з водієм. Чисто, без вайолейшенів. Тут чисто, без вайолейшн. Надіємося, справи будуть покращуватися. Рейд за милю покращується. Бачимо, інспекції трошки краще. Не знаю, як сильно нам це допоможе, але надіємося на краще. От, поки як я живу вже в даунтауні, мушу тримати свій велик тут. Поки що я не маю місця на 2 велики вдома тепер. Поки що стоїть тут, а може десь тут на стіну вальнути велик. Буду дивитися на нього і думати, що треба тренуватися. Дуже би хотілося почути зараз дати якусь оцінку цієї нашої якоїсь зараз проблеми, яка є, чи як, я не знаю.
так як тут багато водіїв дивляться нас, скажіть, чого так? 3 останніх траки фретлайнери, які виїжджають, через буквально перший день, перші дні появляються чек-енджини. Що за фігня? Чого так? І один з траків, який 50 тисяч миль проїхав, почав перегріватися. Цей трак, який почав перегріватися, завезли на шап, на дилера. Дилер підключив туди всі свої там комп'ютери, що там вони підключають, зробили діагностику. Каже, ніякої проблеми не виявлено. Ви забирайте цей трак, все нормально. Не хочеш взагалі з новими траками мати якісь проблеми. Як так? Ти ж переплачеш дофіга $1000 для того, щоб не мати цих проблем, а вони все одно є. Нові фретлайнери. Можливо, будемо пробувати Volvo. У нас якраз ми зараз плаємося на якусь кредитну лінію там з Volvo, з їхнім фінансовою всією системою. І будемо пробувати, може затестуємо якісь пару нових Volvo, бо багато хто каже, Volvo краще, хтось каже, фретлайнери краще. Така собі ситуація, звісно. Будемо дивитися, що воно нам показує. Також хочу додати, що ми продовжуємо шукати шап. Нам дуже сильно потрібен шап, будемо наймати механіків на роботу, достатня кількість траків, щоб відкривати свій шап, ми до цього вже готові. Так як, в принципі, нам би то хотілося, це вже просто ситуація заставляє. Треба шап, будемо вже якісь там роботи мінімальні починати робити в себе в шапі, там масло, там тормоза, але ми так і не знайшли білдинг. Тобто саму майстерню ми її шукаємо, на ринку дуже мало всяких майстерень, в оренду купити, скажімо, нічого нема. І то кажуть, що зараз самі кращі часи для цього, бо тому що поганий маркет, компанії якісь там банкротяться, якісь виходять з бізнесу. Тобто і зараз нічого немає, взагалі нічого. Тобто, а щось там було, це або нам якась там локація не підходила дуже далеко, десь не там, де нам треба, або там щось знайшли вроді дуже класний варіант, нам би ніби окей, але офіс там маленький можна зробити. Тобто офіс там, ми б вже хотіли переїжджати, ми б вже весь наш офіс перевозити в цю вже нову локацію. Не хочемо мати 2 офіси. Щось завжди щось не то. Ми чули ці історії, що дуже важко знайти таке приміщення, яке буде підходити компанії, то що компанії потрібно. Тому багато таких компаній, не таких як ми, скажімо, більших компаній вже набагато більше починають будуватися, строїти все під себе, купляти землю, потім план, шап, паркінг і так далі, і вони починають строїтися. А такого, щоб купити чи щось реалізувати на ринку дуже мало. Тому маємо таку одну проблему, скажімо, слідуючий крок в нашому розвитку, який треба насправді вирішувати. Кожен день за цим слідкую, дивлюсь, але нічого немає, на жаль. Це в нас зараз буде Букінгемський фонтан. Букінгем фонтан. Ви бачите цей довгий будинок, а мій будинок десь там збоку. Його не видно, він десь за тим. Куча людей. Дивіться, скільки фудтраків. Теж бізнес нормальний. Фудтраки. Не семай-траки, але теж траки. Ось так я тепер під'їжджаю додому. От такі хмарочоси. Немає тепер в мене свого персонального гаражу, є тепер один великий на всіх. Напишіть коментарі, як краще там жити собі в саборбах, в селі, щоб було все класно, спокійно. Чи краще отако в Чикаго, якийсь двіж, і не знаю. Кому як краще. Я ще не зрозумів, як мені. Ні, я знаю, як мені краще. Мені краще в селі, в хаті. Але так от теж такий цікавий досвід. Не хотів я прожити просто своє життя без, скажімо, такого досвіду. Міг би, але жінка захотіла, я був не проти, та й маємо, що маємо. Там і гараж був. Я собі сідаю в такому кутку, де нікого нема. І, звісно, нормально можна працювати. І таких місць дуже багато, є аж на 3 поверхах. Є такий більш де столик, тому ще щось, але, в принципі, так зручно. Але в інших я теж буваю, потім покажу. І звідси є вихід на балкон. Якби я курив, можна було б ходити, напевно, курити. Так виглядає одна з кімнат теж. Тут можна працювати, можна фільми дивитись. Кухня навіть є. Пробуємо вийти на вулицю.
Бачите цей довгий будинок? Там квартири стартують з $8 тисяч за місяць. Коротше, ми трохи піднапряглись. У нас в один момент щось стало дофіга траків, компанійських наших траків на ярді. Близько 5. Ну, на нашу кількість траків це багато. В один момент воно ж так вийшло, це DOT вік, початок літа, ще щось, і можливо якісь там канікули, ще щось, хтось їде. І все. І чогось довго, близько тижня ми не могли закрити ці траки. Трошки піднапряглися всі, бо ми почали трохи кіпішувати, плакати, що чого траки стоять, кожен день всім нагадували, і трохи піднапряглися і закрили ці всі траки. От водії, зараз 2 водії в офісі, вчора виїхав водій, ще до кінця тижня, коротше, ну, все повиїжджає, що є дуже класно. І будемо дивитися. Водіїв, до речі, ми набрали. Ну, як набрали, скажімо, було подано більше, ніж нам треба. Водіїв у нас є зараз достатньо. Плюс ми ще чекаємо траки і, можливо, будемо когось замінювати, бо тому що такий бізнес зараз, такі часи, що ті водії, які поганий результат показують в плані, ну, ми перевіряємо, ми знаємо, чи це водій поганий, чи це диспетчер, то разом з водієм не стягують. Ми це перевіряємо, дивимося і дивимося, де ми можемо зробити які заміни, якщо в нас є можливість. Тому ми це стараємося робити, тому що зараз це все дуже важливо для нас.